Сьогодні вас хочу познайомити зі складом збірної Чехії. Досить молода і перспективна команда, як на мене. Лідером чоловічої збірної є Міхал Корчмарш, для якого цей сезон стане 10-м. Він являється бронзовим призером Олімпійських ігор 2018 року в спринті. В минулому сезоні в загальному заліку став 28-м. Найкраще місце на Кубку світу – 3-тє. 23-річний Мікола Шкарлік дебютував на Кубку світу 2 роки тому. Найкраще місце на Кубку світу – 26-те. В минулому сезоні в загальному заліку посів 100-ту позицію. 23-річний Якоб Ствердецький. Для чеха цей сезон стане 4-тим. Найкраще місце на Кубку світу – 16-те. В минулому році в загальному заліку став 58-м. Йонас Маречик, 21 рік. Дебютував в минулому сезоні, провівши лише 3 гонки. Найкраще місце – 48-ме. Томаш Мікіска, 22 роки. Дебютував на Кубку світу 2 роки тому, але тоді провів лише 2 особисті гонки, а минулий сезон виступав на Кубку IBU та на змаганнях серед юніорів. Лідером жіночої збірної являється 25-річна Маркета Давідова. В минулому сезоні стала 10-ю в загальному заліку Кубку світу та взяла малий кришталевий глобус в індивідуальній гонці. Маркета являється чемпіонкою світу 2021 року в індивідуальній гонці. На Кубку світу має 8 подіумів, з них 2 перемоги. 28-річна Джесіка Їслава. В минулому сезоні стала 27-ю в загальному заліку. Найкраще місце на Кубку світу – 5-те. 22-річна Тереза Виборнікова дебютувала на Кубку світу у 2020 році. Минулий сезон поєднувала виступи на Кубку світу, Кубку IBU та змаганнях серед юніорів. В загальному заліку стала 66-ю. Краще місце на Кубку світу – 24-те. Люсія Харватова, 29 років. Бронзова призерка чемпіонату світу 20-го року в спринті. В загальному заліку минулого сезону стала 73-ю. Краще місце на Кубку світу – 5-те. Еліска Вацлавікова, 23 роки. Дебютувала на Кубку світу у 2020 році, але провела лише 4 гонки. В минулому сезоні стала 105-ю в загальному заліку.